Телефону 097-300-8040. Живой звук. Английский увольняем. Difícil encontrar um amor como esse. Всеукраїнського об'єднання учасників АТО «Українці разом» та картка учасника АТО, яка надає учасникам бойових дій та їх сім'ям можливість безкоштовно отримати правову підтримку, юридичні консультації, обстеження та надання медичних послуг. Thank you.
Ми поїдемо до людей на місця і подивимося, як і чому пробуксовують, здавалося б,